Отже, ми розглядаємо п'яту лабораторну роботу Microsoft Teams, відкриємо відповідну теку та завантажимо завдання 5. Воно завантажується у теку завантаження. Відкриємо це завдання. Воно присвячено використанню системи фільтрації в Microsoft Excel. Отже, нам потрібно, використовуючи аркуш з базою даних, це перелік візуальних графічних елементів, які ваш викладач продивився останнім протягом, створити відповідні переліки даних. Новий перелік надається в окремому аркушу. Отже, у нас з вами є 5 завдань. Необхідно, тобто, створити 5 додаткових аркушів для цих 5 завдань. На першому аркуші вам потрібно буде додати свою групу та ваше прізвище. Отже, скористаємось системою фільтрації для того, щоб відобразити фільми спрямованості бойовик. Це завдання 1. З фільтрації нам потрібно буде здублювати інформацію, наведену в першому аркуші, та вставити її відповідним чином у цей аркуш. Це не дуже вдалий варіант. Ми мали змогу замість цього здублювати аркуш у цей ж лист та створити копію відповідним чином. Отже, найбільш вдалий варіант для виконання – це створити саме копії, а не вставляти у ці аркуші елементи. Отже, я видалю ці елементи і буду використовувати для цього саме варіант з дублюванням. Продублюю ще раз це завдання. Отже, потрібно ще їх продублювати декілька разів. Для прискорення я здублював, виділивши ярлички відповідним чином. Отже, у нас є оригінал та є 5 аркушів з дублюваним завданням. Я зміню відповідним чином та розташую за порядком ці аркуші. Отже, фільми спрямованості бойовик. По-перше, виділяйте строку, скориставшись щелчком на нумерації цієї строки. Подальше перемикаєтесь у вкладинці дані та активуєте іконку фільтр, включивши її на цю строку.
Отже, обираєте жанр, відмикаєте усе та додаємо відповідний критерій. Як ми бачимо, цьому критерію відповідає не тільки цей жанр, але й декілька смежних жанрів. Натискаємо кнопку ОК та бачимо відфільтрований відповідним чином назви фільмів цієї направленості. Отже, перше завдання виконано. Друге завдання – створити список фільмів фантастичної спрямованості. Отже, таким же чином активуємо фільтр, обираємо жанр фантастичної спрямованості. Бачимо перелік фільмів цієї направленості. Наступне завдання. Відобразьте аніме з російською озвучкою. Це завдання 3. Отже, по-перше, активуємо фільтр. По-друге, у класифікації обираємо тип даних аніме. Натискаємо ОК. Обираємо наявність російської озвучки наряд з іншими. Ось таким чином відображаються всі матеріали, які мають цей тип звукової дорожки. Четвертий пункт. Список матеріалів, назви яких починається на букву П, закінчується на букву А. Отже, перемикаємось до четвертого пункту. Виділяємо, активуємо фільтр. В назвах обираємо текстові фільтри. Починаються з відповідної букви П. Далі обираєте, закінчуються на відповідну букву А. Натискаємо кнопку ОК та бачимо, що у цих чарунках назви елементів починалися з відповідної букви П та кінчалися відповідно на букву А. Повні назви мається на увазі. Перемикаємось. Та останнє завдання – виведіть елементи, зйомки яких проходили в 2007 році. Отже, таким же самим чином активуємо фільтрацію. Знаходимо рік видавництва та додаємо 2007 рік. Отже, це матеріали, зйомки яких були на ось ці роки. Таким чином виконується це завдання з фільтрації даних. Зберігайте цей документ та відповідним чином додаєте його до вашої теки в Microsoft Teams. Дякую за увагу.